Шановні мешканці Миколаївської області, у травні поточного року удосконалено порядок призначення та надання населенню субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. За детальними роз'ясненнями слід звертатись до управлінь соціального захисту населення за місцем проживання. Нагадуємо, субсидія є безповоротною адресною допомогою. При її призначенні громадяни не беруть на себе зобов'язання щодо її повернення. Отримання субсидії не пов'язане і не тягне за собою зміни форми власності житла.